Озброївшись павербанками, свічками та вірою у перемогу, українці продовжують боротися з наслідками енергетичного удару від ворога. Однак навіть щоденні відключення світла їх не лякають. Роблять запаси, використовують лайфхаки з інтернету та просто тримаються разом. В кого є електрика, заощаджують. Як пристосувалися українці до життя в умовах війни, зараз дізнаємось. Зараз важкий час, звичайно. Коли немає електрики, то треба працювати за комп'ютером, обробляти фотографії, то або до родичів дає світло, або якась ближня кафешка, то ви знаєте, нас, українців, не зламати, тому чекаємо перемогу і витримаємо все. Були ліхтарики, заряд від павербанку отримували, тобто підручними засобами користувалися, свічки також були. Для приготування їжі газовою плитою користувались. Чоловік у нас крони зробив, витягнув зажигалки, ці як фонарички, ці, да? Лампочки. Діоди. І скрони зробив і нормально вдома. Фонарики. Є фонарики світлом. Розважаємося іграми якісь без інтернету, без нічого. Граємо. Стараємося допомагати трошечки, щоб перегрузка з електроенергії, не пользуємося. Печкою електричною, пользуємося газом. Ліхтарики, да, ну, обов'язково ліхтарики маємо, все. І ходимо з ліхтариком вечором. Світло відключається, у нас є автономне освітлення. Тобто ми під'єднали акумулятори і так виходимо з положення. Народ дуже сплотився за цей час. От, і тому ми станемо сильнішими. Того так. У нас немає таких насправді довгих вимкнень світла. Ну як, ну готуємось, купляємо питну воду. Якщо якась технічна вода потрібна, ну от я, наприклад, живу біля річки, то я використовую там річкову воду. Ось, ну в принципі, я вважаю, що ми повинні триматися, і тоді ми разом все подолаємо. Я готувалася, я купляла свічки, ходила в свічки, навіть в церкву купляла, бо в магазинах вже не було. Потім, значить, ліхтарик купила. І ви знаєте, оце як немає світу, я включила ліхтарик, така прекрасна. Ну і свічки є. Дуже хочеться, щоб жити нам було добре. А то, що світу немає, Бог з ним, як той казав, перетерпимо.